Взяти на баланс підвальне приміщення свого будинку, аби облаштувати його під укриття, намагаються представники ОСББ «Правда-20», що по вулиці Жаботинського. Але балансоутримувач, департамент комунальної власності Запорізької міської ради, відмовляє власникам квартир, пропонує взяти його в оренду. Подивіться, в якому стані підлога. Подивіться. Ось бачите? Ось в якому стані підлога. Підлога дуже гнила. Попереджено не проводиться. Подивіться, в якому стані підлога. Бачите? Оце люди тут роблять собі укриття. Обережно тут можна покалічитися. Оце все воно згнило, тому що тут були прориви гарячої води. Підлога і стіни згнили, комунікації в аварійному стані і бувають прориви. Так виглядає підвал у багатоквартирному будинку по вулиці Жаботинського, де функціонує ОСББ. Навести лад у ньому мешканці не можуть, оскільки приміщення їм не належить. А балансоутримувач не поспішає ремонтувати підвал, каже голова об'єднання Ірина Соломко. Воно зараз знаходиться на балансі КП «Прежосім», і на наші прохання передати це приміщення ОСББ, щоб ми мали згоду його відремонтувати, нам не дає департамент комунальної власності. Частину підвалу жителі квартир ще навесні розчистили від сміття і облаштували під укриття. Ховаються тут під час обстрілів. Це приміщення ще з радянських часів було прилаштоване як сховище, тобто воно будувалося. Тут є окрема вентиляція, спеціально розрахована, комунікації, димохіди і евакуаційні виходи, тобто тут не один вихід, а декілька. П'ятиповерхівка зведена у 1959 році. В ній 8 під'їздів. Це єдине, де залишилося укриття. Решта під комерційними структурами. Мешканці кажуть, готові своїм коштом облаштувати згідно санітарно-будівельних норм, якби міська влада передала його на баланс ОСББ. Ми хотіли закласти вікна цеглою, ми хотіли привести у порядок комунікації, хотіли привести у порядок санвузол, тут зробити медпункт, як це треба. Хотіли тут зробити індивідуальне опалення, нам теж не дозволили це зробити. Якщо було в наше приміщення, ми привели б його в належний стан. Ну так як проблематично всім там розташуватися, ми спускаємося, коли вже дуже страшно, вже прильоти, коли вже бахи в місті. Натомість в департаменті комунальної власності пропонують мешканцям квартир взяти підвал в оренду. А це протирічить закону про ОСББ, каже голова об'єднання. Не може жодне приміщення передатися в оренду або бути продано, якщо це шкодить мешканцям будинку. Однак на це ніхто не звертає ніякої уваги. Згідно закону про ОСББ, допоміжні приміщення є власністю жителів будинку, прокоментувала ситуацію запорізька юристка Ірина Коломоєць. Відповідно до зазначеного закону, підвали є також допоміжними приміщеннями, тому в свою чергу є також співвласністю всіх власників ОСББ. Допоміжне приміщення – це те приміщення, яке не ізольоване, яке є нерозривним, невід'єднаним від комунікації будинку. Здесь чітко також визначено, що є допоміжними приміщеннями, що підвали також до них входять. Я б їм порадила провести експертизу будівельну для чіткого визначення статусу цього приміщення з технічними характеристиками, чи є воно допоміжним, чи не є. Тобто, чи є воно відокремленим від будинку, від комунікації будинку, чи ні. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит Департаменту комунальної власності Запорізької міської ради щодо юридичного статусу підвального приміщення у будинку по вулиці Жаботинського. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.